Тим більше, що цей тиждень – сьомі роковини анексії Криму. 16 березня на півострові відбувся псевдореферендум, влаштований Кремлем. Щодо тих, хто підіграв цьому злочину і потім втік у Росію, Рада нацбезпеки та оборони запровадила нову порцію максимальних санкцій. У списку колишні урядовці та силовики, серед них Микола Азаров, Дмитро Табачний, Віктор Пшонка, Павло Лебедєв. Але що ці санкції дадуть, ще треба розбиратися, бо частина компаній-втікачів продовжує працювати в Україні. Приміром, бізнес, який пов'язують із соратником Януковича Едуардом Ставицьким, два десятки компаній добувають український газ на Полтавщині. Щодо них цього тижня теж введені санкції. Тим часом надра і дорогоцінна земля вкраденого Криму перетворюються на суцільну військову базу. Лунають уже й розмови про розміщення там ядерної зброї. Усі подробиці у Максима Крапівного. З української бази відпочинку на військову базу Кремля. Вернулись в родную сім'ю. Як Крим перетворився на регіональний форпост антинато. Ракети, які є, вони до 1500 радіусів. Чи є на півострові ядерна зброя? Чим може відповісти Україна і Північно-Атлантичний альянс? А також чому Росію так бісить новий міжнародний переговорний майданчик з деокупації півострова? Це означає, що ми влучили їм в саме серце. Що якби Путін не анексував півострів, а створив там псевдонезалежну квазідержаву і нібито знаходячись осторонь, вставляв би палиці в колеса Києву, як на Донбасі? Глава Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров останні дні перед так званим референдумом провів у Криму. Враховуючи досвід Абхазії, Придністров'я та Південної Осетії, він був впевнений, що Кремль так і зробить. Тоді, можливо, Путін залишив би для себе якийсь люфт. Але Путін пішов далі, і тепер це стало проблемою всього світу. Який 7 років намагається повернути післявоєнну архітектуру безпеки і довести силу права, а не право сили. З нагоди сьомих роковин анексії у Росії влаштували свято паралельної реальності. Показали Крим не як сіру мілітаризовану зону, не визнану жодною цивілізованою країною, а як процвітаючий регіон величної країни. Поздравляю вас з праздником! Усе почалося з радянської традиції вірнопідданих поклонів вождю від вдячного народу. Добрий день, глибоковажаний Володимир Володимирович. Хочеться поблагодарити вас. Спасибо. Спасибо. Благодарю вас. Півтори години через екран Путіну лили мед у вуха про те, як зажив Крим після окупації. І навіть підняли 900-кілограмову штангу на честь ВВП. Розрешите приступити до виконання упражнення? Розрешаю. Кримські гуляння пройшли без президента Росії. Путін на півострів не поїхав. Виступив на московському стадіоні Лужники, де згадав про українців і заявив щось у стилі «Ми вас пограбували, але готові підставити плече». Ми розглядаємо народи цих країн як братський народ. Готово підставити їм плечо і локоть. Але поки що Путін ставив Україні лише підніжки. Медовий місяць з ВВП закінчився для очарованих російською пропагандою кримчан дуже швидко. Хочу сказати вам огромне спасибо, Володимир Володимирович. За відсутність міжнародних інвестицій, нормальної банківської системи, дефіцит питної води та значно менший потік туристів. І це далеко не все, за що можна подякувати Володимиру Володимировичу. Окупований Крим сьогодні вичавлений з цивілізованих правил гри. На сьогодні всі можливості для заробітку кримчан пов'язані з обслуговуванням російських так званих туристів, з виконанням російських військових замовлень на підприємствах півострову. У Криму Путін продовжив сталінську традицію переселення народів, коли корінне населення свідомо асимілюється. Там не потрібні люди, які є нелояльними до окупантів. Не менше 500 тисяч громадян Росії, яких поселили в Криму за ці 7 років. Це буде відігравати дуже таку сильну роль тоді, коли Росія буде вимушена уходити з Криму. Окрім цього, у суботу в окупованому Криму вступив у силу незаконний указ Росії, який забороняє іноземним громадянам володіти землею у більшості районів Криму. Більше 11 тисяч ділянок, що підпадають під дію псевдоуказу, належать українцям.
Але, звісно, на півострові вистачає і прихильників анексії. Більше за всіх раді паразити, які борються за фінансові потоки з федерального бюджету. Простим кримчанам уже давно дали зрозуміти, що... Просто денег нет. Ви держите здесь. Вам всього доброго, хорошого настроєння і здоров'я. На що гроші точно є, так це на військову потугу. Крим і до анексії розглядався Кремлем, головно, як військова база. Кількість військових кораблів, які були до анексії, це приблизно 17 кораблів. На сьогоднішній день це близько 75-80 кораблів. І це щонайменше 3-4 електродизельні підводні човни нового типу «Варшавянка», які здатні нести крилаті ракети типу «Калібр». За різними даними, на півострові перебувають від 25 до 35 тисяч російських військових. Кремль регулярно проводить в Криму сухопутні навчання із залученням бронетехніки. Але піхота – це не головна загроза для України, на відміну від флоту та авіації. Це змушує нервувати також НАТО і увесь західний світ, адже півострів, по суті, перетворився на величезний авіаносець. З'явилася стратегічна авіація, те, чого там точно теж не було. Це літаки типу ТУ, які здатні нести тактичні ядерні боєзаряди. Освідчують про те, що ядерна зброя потенційно або, можливо, вже там присутня. На півострові Кремль розмістив і сучасні зенітно-ракетні комплекси С-400, здатні вражати ціль на території країн НАТО – Туреччини, Румунії та Болгарії. Борознять простори Чорного моря і 6 сучасних субмарин, щоб стежити за пересуванням кораблів НАТО. Цього тижня в акваторію Чорного моря зайшов американський ракетний крейсер «Монтерей» для нагляду за безпекою у регіоні. Також наприкінці тижня Альянс розпочав навчання «Морський щит 2021», у яких беруть участь 15 кораблів та 10 літаків з 8 країн. Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив цього тижня, що Альянс збільшуватиме свою присутність у Чорноморському регіоні. Півострів стає мілітаризованою зоною, яка будь-якої миті може перетворитись на арену справжніх морських боїв. Сьогодні Севастополь є головною базою, звідки йде комплектування військами, постачається обладнання і все таке інше до російських баз в Сирії. Тим часом головною проблемою Путіна у самому Криму лишається нестача прісної води для обслуговування тамтешньої військової бази. Експерти називають це однією з потенційних причин прориву Росії на материкову Україну. Тому Київ активно укріплює свої рубежі, проводить навчання на південному напрямку з протидії морській піхоті. Почав брати на озброєння ракетні комплекси «Нептун», щоб протидіяти авіації і висадці десанту. Створює так званий «Москітний флот» з малих артилерійських і ракетних катерів типу «Марк» і «Айленд». Наступний крок – виробництво катерів класу «Корвет». Одним з головних здобутків Росії на півострові пропаганда називає розвиток кримської інфраструктури. Але до цивільних потреб вона теж має доволі опосередковане відношення. Міст, траса Таврида, дві потужні теплові електростанції. Основне завдання всіх цих об'єктів – це обслуговування військової бази. Бо ця траса вона з'єднує сьогодні основні бази з самою Російською Федерацією, її притягли до Севастополя і зараз тягнуть до Євпаторії Новоозерного, тобто фактично до основних баз флоту. Росія серйозно окупалася в Криму і без бою здавати його не збирається. Поки Україна разом із союзниками укріплює свою військову боєздатність, дипломатичний корпус заявив про створення міжнародного переговорного майданчика з деокупації півострова під назвою «Кримська платформа». Щось на кшталт мінського або нормандського формату для Криму. За цей час, що минув з 2014 року, Росія переслідувала одну стратегічну мету – це щоб про Крим забули і де-факто сприймали ситуацію незаконної окупації як кінцевий стан. Звідси всі ці російські фрази, питання закрите, ми навіть не будемо про це говорити. Платформа працюватиме на 4 рівнях. Найвищий політичний, до якого приєднаються керівники іноземних держав, а також міністерський, міжпарламентський та експертний. Серед завдань платформи – розробка нових санкцій і нагляд за дотриманням та ефективністю нинішніх. Свій власний формат – це величезний виклик,
Виклик, звісно, і для агресора, бо він дуже нервно реагує на Кримську платформу. Можливо, тому що ініціативу вже підтримала низка західних держав. Висока ймовірність, що до неї можуть приєднатися і Сполучені Штати Америки. Саміт Кримської платформи мають провести 23 серпня, у переддень Незалежності України. Там має бути представлена системна міжнародна політика щодо деокупації півострова, яка по-хорошому мала б працювати вже сьомий рік. Максим Крапівний, «Факти тижня».